27-ї і територіального центру Київського району пекуть такі от смаколики, вкусняшки, як ми кажемо, для наших захисників Одеси, для наших ППО. Ребят, ми дуже вдячні. Ми вас вітаємо сьогодні та хочемо, щоб ви були завжди здорові і пам'ятали, що ми разом з вами і дякуємо вам, і все буде Україна.